часто повторююсь, але все ж таки мені хочеться зрозуміти, чи це так, чи ні. Якщо ви зі мною не згодні, то напишіть мені в чаті. Ця вся історія з вчорашнім днем, коли маса людей були виведені за периметр Майдану до Маріїнського парку, де повний Маріїнський парк був набитий готовими до бою тітушками, та повна вулиця Грушевського була вулиця Грушевського була повна Беркуту, ОМОНу, внутрішніх військ, всього можливого. І коли із сотні